студію і записуєш пісню. От зараз буквально я їду там завершувати. Увага! На Волині оголошено повітряну тривогу. Подбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних. Увага! На Волині оголошено повітряну тривогу. Подбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних. Увага! На Волині оголошено повітряну тривогу. Подбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних. 12-й канал продовжить працювати в ефірі, аби ви були поінформовані про події в Україні та в області. Ну, там, намагаючись принести реальну користь країні. Що б ти побажав тим, хто вагається, чи йти до армії, чи ні, і поради, можливо, якісь щодо вибору підрозділу? Це має бути свідоме рішення. Ті, хто розуміє,